Сергій Демченко, народний депутат від фракції «Слуги народу», долучається до нашого обговорення. Пане Сергію, доброго вечора. Раді вітати вас на четвертому. Добрий вечір. Стосовно ініціативи керівництва фракції щодо скликання позачергового засідання, чи підписали ви, чи дали ви свій підпис за цю ініціативу? Як, власне, відбувається цей процес? Чи є у вас інформація стосовно того, скільки ваших колег по фракції вже підписали цю ініціативу? Немає в мене інформації, скільки колег по фракції на час саме зараз підписали відповідні звернення. Процес відбувається в робочому режимі, як і інші ініціації позачергових сесій. Чи підтримали ви, чи поставили свій підпис під цим листом? Поки що свій підпис не поставив внаслідок того, що знаходжусь вдома на самоізоляції і технічної можливості поки такої немає. Які в цілому ваші враження від того відео, яке було оприлюднене учора? Президент вже відреагував, згадавши, власне, про статус Трухіна, про те, що він є народним депутатом і має показувати приклад, зокрема, і поведінки, і того, як потрібно і не потрібно робити. Які ваші враження з огляду на того відео, яке було оприлюднене? Напевно, якщо коротко, то відповідний народний депутат, на мою думку, повністю втратив кредит довіри пана президента, який він отримав під час виборів і за рахунок чого прийшов до лав Верховної Ради. Своє особисте відчуття виключно негативне і, напевно, не скажу нікому якогось секрету, що відповідні дії, ну, крім як засудження, іншого не викликають реакції. Одна з підтем, яку обговорюють у цій справі, та частина розмови Трухіна з поліцейським, коли він, так здається, пропонував хабар, і так здається, що просив поліцейського, аби він міг би позвонити міністру внутрішніх справ Денису Монастирському. От є коментар від МВС, власне кажучи, я про нього згадаю. Так от, в МВС заявляють, що Трухін не міг домовлятися з очільником відомства Монастирським, бо розслідуванням займається Державне бюро розслідувань, власне, по підслідності по статусу народного депутата, та, власне, ДБР опікується цією справою. Як сприймаєте ви такий коментар, як вам видається, чи самі спроби Трухіна, отак, як говорять в народі, порішати, наскільки вони могли мати під собою реальне продовження? Ну, я впевнений в діючому міністрі внутрішніх справ пані Монастирському, і все, що стосувалося закидів, що нібито він міг би допомогти в цій ситуації в лапках народному депутату, я думаю, що немає на сьогоднішній день для мене підстав стверджувати, що це відбулося. Щодо ознак відповідних діянь злочину, то у нас є реакція генерального прокурора. На сьогоднішній день є зареєстроване кримінальне провадження і передане до НАБУ для розслідування відповідних фактів. Тому я думаю, що тепер очікування за НАБУ і за результатами їх роботи, і, на мою думку, чим скоріше ці результати ми отримаємо, тим краще буде не тільки для НАБУ, а для суспільства, щоб відповідний резонанс він своєчасно і не викликав нікого якихось питань, що затягується або є несправедливо розслідуваним. Я підкреслюю, що будь-яке кримінальне провадження, яке стосується політиків, в тому числі народних депутатів України, має завершуватися дуже швидко. Чим довше воно розслідування йде по відповідним кримінальним провадженням, тим більше підстав для суспільства в сумнівах і в тому, що чи справедливо ведеться розслідування, чи взагалі воно ведеться. Тому я думаю, що і відповідна ініціатива з боку пана Рахамії, підтримана фракцією «Слуга народу» щодо позачергового засідання, заслуховування керівників правоохоронних органів, пов'язана в тому числі і з цим. Питання мають бути публічно освічені, ми маємо зрозуміти, що там за ситуація, і суспільство має бути в курсі поточної ситуації. Також правоохоронні органи мають ще раз почути, що від них вимагається
справедливе і швидке рішення по всім цим кримінальним провадженням. Дякуємо, пане Сергію, за включення. Спасибі, що долучилися і прокоментували. Сергій Демченко, народний депутат від фракції «Слуги народу».